Один із важливіших блоків в курсі вирощення цибулі – це буде блок 7, там, де ми будемо розмовляти про поливи та підживлення цибулі. Тут треба це все согласувати з гербіцидним захистом, з станом ґрунту, з запланованою врожайністю і схожістю насіння. Це дуже важливо. Просто так поливати, щоб було, це неможливо. Чому? Після поливу ми завжди будемо застосовувати певний гербіцидний захист. Ми будемо дивитись на стан ґрунту і те, як проводиться полив. Нам треба буде робити на самому початку великі поливи, більше ніж потребує для цього рослини та ґрунт. Ми будемо великі робити поливи. Це потрібно для розвитку рослини. Її треба переливати і трохи пересушувати. І під це ми будемо підлаштовувати гербіцидний захист. Гранько розлили, вносимо стомп. Водовилив підбираємо, дивитись на свій стан ґрунту, це піщаний ґрунт або чорнозем, від цього норма стомпу дуже впливає. Наступне, рослина підсихає, трохи підсушується, коріння йде вниз за водою в пошуках гарне корнева, листя не таке велике формується, і це є нагода для того, щоб спрацювати іншими гербіцидами. Невелике листя, кращий захист в нього, і ми плануємо захист від інших бур'янів. Це є дуже важливим. І потім після 5-6 листа ми починаємо прям накачувати рослини. І це лише стратегія поливу. І далі буде ще стратегія підживлення.